Друзі, привіт! Це лоторошний кіп для ванної кімнати від Livarno Home розміром 50 на 70 см, волоття 20 одиниць, всі рушнички плотністю 700 грам на квадратний метр, волоття дві моделі. Ось така модель, вона йде зі смужками по боках, волоття у чотирьох кольорах, синьому, сірому, біленькому та гірчичному. Та друга модель, вона така з рельєфчиком різних кольорів. Фіолетовий, сірий, зелений та рожевий. Брати рушнички можна за температури 60 градусів. Замовляйте цей лот у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!